Ми хотіли б віддячити дітям, переможцям всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку та дитячої поезії, який проводився під патронатом командування сухопутних військ Збройних сил України, і він зветься «За нашу свободу». Це діти творчих колективів зі всієї України. Ми проводили цей конкурс спільно з Українським центром позашкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Це наш спільний проєкт. Це перший проєкт в історії існування Збройних сил України. Дипломи і невеличкі подарунки. Привітаємо! Я з'явилася в інтернеті, і в мене була гра така, там були дуже гарні візерунки, і я перемалювала одну пташку і зробила той візерунок, який був у мене в ігрі. Я писала вірш. Тут мама з дочкою по вулиці, перехожі ними милуються. Таке смішне дівчатко, панти в кучарках, все в ластовині, гарненьке миле малятко. Хмарки, рудого сонечка бризки, та раптом не забути ці виски. Вибух снаряду різкий, який жах, і на душі один лише страх. Душу на частини розриває, крик, що в серці проникає. Це матуся кричить, ридає, а доні її десь немає. Поруч бантик біленький, недалеко сандалик новенький. Як часто, коли йде війна проклята, гинуть ні в чому невинні малята. Гори їхніх рідних ні з чим не зрівняти. Гірко ридають мама, бабуся, тато. Не треба війни, війни не треба. Нам треба мир і чисте небо. Я для конкурсу написала вірш «Малюнок солдату». Там розповідається про те, що я взяла альбомі «Кольорові олівці» і малювала малюнок солдату. Я намалювала озеро, де він дуже любить ловити рибу, ліс, де знайомі стежечки, коли він ходить збирати гриби. Намалювала велике сонце і хмарки блакитні. Намалювала веселий і дитячий сміх. Малював, коли мама відкриває вікно і бачить, як її синок йде з війни. Велике дякую всім хлопчикам та дівчаткам, які присутні тут. Ваша підтримка, ваша творчість, вона дуже потрібна нам, військовим. Перш за все, вона дуже потрібна бійцям, які знаходяться на передовій, захищають нашу батьківщину. Хочу побажати солдатам, щоб вони захищали нашу країну, щоб вони верталися в свої сім'ї живими, здоровими і з перемогою.